Cześć wszystkim! Привет, дорогие друзья! Сегодня у нас такое видео будет 18+. Мы будем пробовать сегодня слабоалкогольные спиртные напитки, которые мы купили в магазинах Польши. Не знаю, что из этого выйдет. У нас там марта на разливе. Будем пробовать вслепую, как говорится. Добре, начинаем из Абаба. Прошу. За каждым разом будем иметь тело? Так. То есть по 100 грамм. Тут не по 100 грамм? Добре. Мне тоже, кстати, нравится. Да, кстати. Недобре, мне не спакує. Другого раза недобре. Ну, и за первым разом уж не спакує. Трохи є така якась кислинка, але воно мені взагалі не дає горіч. А мені його горчить. Тобто те, що таке... Жека почувствував? Ні, мені таке... Спакує трохи як там, як дембове масло. Таке високопроцентове. Більші глотки, то так трохи чувствується горіч, а то непогано. 5 балів, бо воно горчить і кислинка ще є. И когда много, например, ты его бутылку выпить, ты не сможешь. Сама бы купила? Да. Нет. 8. Да, 8. Прикольное пиво. Такий, ну, реально смак нормального такого прикольного. Я даю 4, потому что мне не смаковало. Давай. Ну, ты самый первый выпил. Выпил, что вкусно было. Я бы сказал, что 6. Может быть, если никакого другого бы варианта не было такого, ну, нормального, я бы его себе бы купил. Ты бы каждый купил, у тебя там не было. Румпер, струмпер за злоты 39. Середина. Ну, моя семерка. Ну, мне, ну, вот если пить его маленькими глотками, ну, не знаю, я мне налила трошки, я трошки выпила, сказала, не трошки, да. Ну, что, будем парить? На то, что ты отгадаешь? Да. Чернігівське. Украинское пиво. Украинское пиво, так. На 30 приседаний. На 30, давай. А, какое-то такое полутемное. Прошу. Здравия, здравия. Столят в лугу. Не столят. Не? Там один рог за пенч. Это добре. На зубр похоже. А мне оно больше нравится, если это зубр, прикинь, мне зубр нравится. А прикинь, ця живиця, мы не узнали. Не, 100%. А кто лучше, то первое, что то другое? Вот это другое. Это. Мне це. Не, мне перше лучше. Не, первое лучше было, и то есть еще горше, чем там. У кого что? Тут он сразу дает 3. То есть 3. Кеды будем пробовать седым, так? Будет добро-добро. А мне нравится. У меня 3, Макс. Это так, Макс на шинах. 3 на шинах. А я дам 8, бо оно хорошо заходит. Лагідне таке, ну, нежное, знаешь? Да, я согласен. И трошки, оно даже не горчит, а сладкое такое. То есть такого можно выпить много? Много, да, можно. Попередня трошки краще було трішки. Чим? Мужицька. Не знаю, чи попереднє таке було трошечки більш виразний смак. Таке сладкаве трохи, ні? Більш виразний смак. А це, ну, такий трошки м'якіший смак, але теж добре пиво, ну, сімерочку. Ні, я 3 на шинах вінцей не дам. Мені цікаво, коли дійде до 10-ки? Що це ми попробуємо? Я скажу, а чем это не интересует? Спасибо. Я скажу, что 7. Мне оно понравилось больше, чем предыдущее, но не намного. Ну, как бы, оно легенькое, да. Мне понравилось. Можно банок 3 выпить. Ты гадаешь? Я тоже поставила 8, мне не понравилось. Чего не люблю в полаце? Рыбу сушеную. Не люблю. Мало. Мало. Бо мы жадкуем, ну? Нет? У нас не видео сегодня, у нас какая-то запись пьянки. Я найдивнейший жовчий, як я ядлем, то две. Первша, то шлимаки ядлем. Домашний? Шлимаки в соше. Мышляем, что это грибы. Какие грибы? Ну, шлимаки, это эти. Смаковали, как грибы.
то я яблин то. Не вечаєм, що то є то. І такої друга жінка, кроме яблука, то шаранче. Як такого взагалі нема запаха пива, ну типа таке не знаю. Чернігівське. 100%. Потім узнаємо в кінці ігри. Я вже пробувала, А если носом пойдёшь? А ты шампанский можешь? Не, мы сейчас будем так, чтобы пукать, бо я двоим чипса. Нет, а ты можешь так шампанский? О, то не роби так, пожалуйста. Сейчас так, сейчас будем чув смак. Сейчас будем чув смак. Мне нравится. Я кажу на 8. Я дешёнка. Или? Дешёнка. А что дешёнка? 10? 10. Я ще дам. Почему так? Не очікує сладке, не притомне. Реально його можна випити тупо дуже багато. Я даю на 7 тільки і виключно дlatego, ponieważ lubię czasem jak odrobina goryczki jednak jest. A. Ale musi być taka odpowiednia ilość goryczki, żeby było na 10. Ty po prostu nie понимаешь. Я скажу, что, наверное, баллов 9 дам. То есть гораздо выше. У меня по нарастающей пошло. Бо, наверное, в голове весело. Слава Украине! Пьется легко. Слава Польше? Так, Польша теж. Пьется в Украине. Что ты добрый? Скажу, сбили. Ну, давай. Пьется очень легко. И мне нравится, я бы такой покупал пиво. Добре, не? Да. Дуже добре. Ну, в общем, ми все сказали, пока до мене дошли. Ви все сказали. П'ється легко, м'яке, вкусне пиво. Я ставлю 9 балів. Поки просто до мене дошли, всі все сказали, що я можу щодо. Женя, даже 10 балів. 10. Ну, это самое лучшее пиво, ты понимаешь? 10 балов, это самое лучшее. А моя може бути дуже багато самого кращого пива. Питання, Іля? 9. Ладний колор. Якийсь біле. Біле. Живість біла. Ні. Це не фритроване пшеничне. Ух ти, да. Живість біла. 100%. За нас? Ну. За Марту. За Марту. Вона пшеничне. Марта голодна. І за Польська, Україна, Білорусь. Літве, Лотве і Естонія. Ну, мені не подобається. Ну, добре. Добре, ще дам. Такий сам. Наче вода там розбавлена. Тобто живіт біле, ну, ще дам. А хто найбільше там пшеничне, то? Мені найкраще це. То є краще. 10 балів ставлю. 10 балів, тоді тепер я. То ще дам з плюсом. Дев'ятка. Ще дам плюс. 7 плюс. 9 баллов, потому что оно реально очень приятное. Оно даже отдает настоящее пиво. У нас пиво. Есть плюс, прямо минус, вот пиво, шило пиво. Пиво. Для чего и сделали? От 1 до 10, понимаешь? Ну, але а нема плюса, або 7, або 8. 7 плюс нема. Це 7 и пол, не? Так. 7 и пол, не может быть. 8, або 7. 8. 7. Білочернігівська йому дуже далеко. Я йому давав завжди не дуже великий бал, то сімерочка. Не більше. Добре. Балу 8. Тоже ніжне таке. Дуже ніжне, ну точно. Ніжне хорошо дуже заходить. Это тільки чварта, так. Ще дуже-дуже, ще дорогі. Ей богу, не добре, пшенош, пшенош, кобіто, умий. У нас заявай вбує від пива. Не на шибко. Ні-ні, спокійні, ми ж помало. Як хорошо, що одна людина не п'є. Дякую, а? Кшиштопа додому доведе. Я, якщо чесно, вже п'яний. Я тут же, що мені в голову дали нормально. Вообще даже не капельки. І мені, кстати, теж. У мене голова перестала. У тебе просто те саме, бо тут був, поняла? Ми jesteśmy tutaj, wiesz, stęsknieni за твою візитом. Оце добре, я її їмо все. Ну? Хамячу. Мені там рибу поставили прямо коло мене, як я люблю. Точно добре? Прямо для мене. Потім вже твої тарілки. Божешки найлепше, не? А? Божешки найлепше. Ні, риба лепше. А курка. А, так. А зараз дам дряпку. Ага. Да. Мертвая.
Ну, от того моє. Шмату. Що я не на роботу літаю. Дуже. Що я став? Ну, не роби так. Смакує. Ні, ну просто я представлю, що він із зубів викажуть. Я дегустую. Це як я все от всю гадость. А мені таке, кстати, не нравится. Мені теж не. Два. Нормальний смак такий. Не може бути. Ти Жека вообще не. То есть какой песочниц. Пиво ма мало горечки, додатково є квашнаве і попросту мало смакує. Ні? Ні. Я даю 3. Два бала. Мені не вообще. Не зайшло. Просто. Ну я поставлю п'ятерку. Така от. І не туди, і не сюди. Ну так. Та п'ятерка це вообще дуже чорно. Легенько заходить, не притерне. Не знаю, 8 років. Восьмісімка. Слабеньке пиво. Таке слабеньке. Даже, ну реально десь 4-5 оборота, а не більше. Нема кислинки, немає горічі. Легке пиво таке. Мені подобається. Я вже плачу. Я дам тройку. Тройку, потому что, ну я не знаю, мне как-то по вкусу оно не совсем натуральное пиво. Щось тут є таке. Да, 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 я сказав. Як здавалось на правоїзди, ні? Ну. То я на якому самогоді здавалось? Я? Ну. А ЗІЛ 160. Ти в войську здавалось правоїзди? Ні, то в нас завжди такі всі машини. Я не мог. Нема таких машин, не мог. Добре. Де він кривиться? Ох, мені нравится. Ну, то пиво є добре, ну, щоб признати. Бо ти п'яний. Ні. Ні, я ще не скінчив дегустування. Це був перший лик. Я вас зараз привізу. Шістав! Не рухав. Ой, будуть смотреть люди, будуть говорити, ну вот дебілы. Закидують тухлими яйцями. Знаєш, тобі скажу одне, що як би тут не було, да, ну, от, я хочу сказати те, що тут буде все одно. Це хорошо, коли ми збираємося, так чудим. А там ми зовсім другі люди. Понимаєш? 10 балів. Понравилось, навіть чим більше, чим Чернігівське. Воно не сладке, воно нема гарчить, не гарчить, ні. Ну, мені добре. Думав дати 5, ну ні, ну ладно, 6. Що? 6 максимум для цього пива. Тупо. Я дам ще. Короче, із доброго Жені. Женя просто... Було чуть горечке. Добре. Але трохи за моцно з колеї. Трохи тієї горечки за дуже. За дуже горечки. Горечки за дуже. За дуже. Горечки таке трохи. Лойка. Марта за потильні пішла. Ну я був рибином, мушу смакувати пиво, щоб не до того, ну, ну. А я не можу так. Коли він зуби собі полощує і потім ковтає то пиво. Я не можу так. О, ну, це, кстати, мені подобається. Мені ні. А мені подобається. Вообще дуже-дуже-дуже. На чому дуже. То пиво на один. В моєму шпаку. Горьке. Ну от коли більше робиш глоток, то так, значить так трохи горьке, але ну, непогано. Один, і так звичайне, і таке, без смаку вже без смаку. Я даю один. Понімаєш, є без смаку, є тотальне мдле і не смакує. Недобра така. Недобра. Добре. Мені смакує. Тобі добре, може, що недобре. Тобі може на 10 буде смакувати. А тобі, мені смакує. Тобі за два пива ще... А чому там пусто? І кидає їдем. Ну бо хотіли ще швидко тебе позбити. А мені смакує. Не скажу, що на 10, але 7 балів можна поставити. Тобто, ну, якби не було ніякого, можна і таке. Я 5 поставлю. Хороше. Ну 5 ставлю. Ні, тому що воно таке. Якщо б не було нічого, то точно, мабуть, пила б це. Ну теж 5. Якщо хтось би то купив на імпрезу, то я б то випив. Бо я випив все. В малих кількостях. Ага, так, щоб вручив додому. Ага, а вітро подзвонить до Саші, і кіде буде відео готове, і напише: Саша, ти не довіриш, щоб я то не мовив? Я був п'яний. Звук таке піп. Я от зараз сумніваюсь, поставити двойку чи тройку на самом деле. То двойка чи тройка? Привкус вообще не нравится. Ага. От привкус какой-то такой прямо. Ну, на самом деле я бы такую бутылочку выпил максимум, и все, и на этом конец. Mm-hmm. Пусть будет тройка.
Я тільки починаю брати, мене одразу передувають. Кшиштоф, не вольно так. Та любов то, та почти всі. Ні, чекай, я крайнього нашу. Один ти мовчав. Каже, я крайнього нашу. Смисл? Та ми передуваємо. Хто Кшиштоф, хто тут. Я тільки починаю говорити. А чого ти не кажеш? То Таня. За всіх слов'ян, хто живе в цілій Європі. Ай, файн. Дякую. Тут, мені кажеться, теж чернігівське. Прикинь, почалися сумніння? Так. Так, я зараз мушу справдити, чи добре. Але добре. Ні, це реально прикольне було. Мені мабуть. Мені кажеться, чернігівська. Це теж. Прикинь. То пиво дам на 8. Оооо. 8 на 8. 8 на 8, бо мені направді смакує. Да. Єсть добре. Наприклад. Реал Мадрид контра... Лех Познан. 10. Ого. Все? Добре. Власно. Воно прикольне, добре пиво. А почему? От тупо добре воно. Ну для чого добре, ну? Для чого? Для шестого. Можна пить його... Щоденне? Щоденне і... Вместо води. Да, вместо води можна. Пиво, яке можна пить щоденне, добре. Супер, мені подобається дуже. Ну для мене 8, так чого? Тоже кажу 10. 10? Не горчить. Нема ні сладкого. Можна пити, ну дійсно пити. Ну? Добре воно пиво. Сімерочка. Ну мені таке, типу, ну, добре все, ну, наприклад, те, що ми були пили раніше, ну, було добріше. Сімерку. Оно легкое, приятное, ну, такое вроде бы пьется легко, но вкус не совсем тот, к которому я привык. Вот и все. Такое. Оно как бы достаточно хорошее. Если это украинский, то я потом бью. Камера, мотор. Не фильтрованное, по-любому. Ого! Мне нравится, запах уже нравится, добре. А шведское было? Я не верю. Доброе? Дуже добре. То дуже добре. Дуже добре. То мені дуже смакує. Так, я б шістки сам добре. Воно легке таке. Угу. Блін, вообще. То мушу повідати, що на 9. Направда, на 10. Для мене на 9. На 10. На 9. На 10. У мене на 9. А його. Вже смутніше. Що? Вода? Ні, для нефільтрованого сильно розбавлено. 9. Ма праве ідеальний смак. То може ти хватить уже перший говорити? Хочеш вже косить? Є смак нефільтрованого, ну дуже розбавлене. Або якесь воно відфільтроване більш. Те було, перед цим було попередні нефільтроване. Нефільтроване, пшеничне. Так. То було рибий. Кот, глоток більше зроби, попробуй. Зовсім другий вкус. Ну? Ну так, м'яке, але... Смак добрий. 10. Но, мені сподобалось, чесно. Навіть лучше, ніж чим немає чим того смаку, що має мати пиво нефільтроване. Mm-hmm. Таке щось посереднє між безсвітлим і нефільтрованим пиво. Ну, восьмерочка. Ну, хороше пивко, добре. Ну, вісімка. Я на самом деле соглашусь з Жекой, да? Пиво дуже вкусне, но таке впечатлення, що воно розбавлене. Ну, вот а есть, создается впечатление, может потому что очень легкий вкус, но 9. 9 баллов. Ну не разбавлено, а как бы не фильтрованное, но пастеризировано, так же посередине. Можно полечить то пиво. Ну добре. Ну добре, зависит от ты. Смакує, смакує. Смакує, я понимаю, что смак не... Это друзья, понимаете, это... Мы только две трети. Две трети. То было пиво... Золотий кронг. Кінгсмен Золотий кронг. Скільки маєш? Ладно, то. Плюс ваше.
Наша не считається. Чи я зачем ви так говорите вообще? Добре. Почекай. Добре, зараз послухай, чим мені, що ви ще. Ні. А зараз можна? Можна. О, дякую, Кшиштоф. Дякую, Барс. Мне очень приятно, что у нас действительно такая вот веселая, дружная компания. И Марте вообще отдельное спасибо, да, потому что Марта вообще ты классная, файная Марта. Наша следующая остановка Магнат Наружение, да? Я вас сейчас убью, Бог, ну... Мне не нравится. Если честно, то мне тоже. Темная, нефильтрованная. Ой, прям капец, значит мы тоже ведь скупляли такие зеленые. Темная, нефильтрованная. Прикольная. Жень, давай мы тебе сидим. Медаль тебе. Пивную медаль. Два. Одиничка. Вообще, я бы там даже не пила бы. Два. Я бы уже даже угостил бы. Я даю два, бо мне карта не спокойно. Зеро. Це темне зеро. Ви просто не шарите, що темне зеро. Зеро не було і ще таке. Зеро. Темне пиво, то найсмачніше пиво. Просто ноль. Фу. Я ж кажу, навіть якщо предложили, би не пиво. Зеро. Зеро. У мене немає, у мене це саме хуже пиво, яке я пробувала в житті. Оскільки 10, я тебе тут покладу. Та чекай, чого? Чого бомж? Не 10, що демко. Ще дам. Скільки? Он дає ще дам. Темне пиво. Я даю два. Бо для мене є збит гошки. Підожди, це як? Саша, підожди, як це? Я не розумію. Збит гошки? Ну, що це? Це є, типа, ну таке, жидке гумно. То чого два, якщо не зеро? Ну, бо два, або півом гірше. Раз півом гірше. Гумно є, одяг не смакує, гумно, друге не смакує. Тоже даю двойку. Потому что... Что, гоните, че шо? Но можно выпить, как есть. Не, потому что вот привкус вообще, ну, как бы не хочется пить вообще это пиво. Ну, не крепко. Ну, с меня единичка, вообще не зашло вообще. Даже как бы вот так просто где-то там пришли в гости, нам кто-то бы угостил, не пила, фу. За счастье, за здоровье каждого из присутних, чтобы все у нас вдавалося, все задумы наши, все... Мрії збувалися, і щоб все було добре. Любові, кохання. І тройню, Кшиштофу тройню. Марта? Кшиштофу тройню пожелали. Три чудетко. Ага. Сразу. Пять. Ви хочете, щоб він забаву достав? Шістки дівчинки, шістки дівчинки. Щоб Кшиштоф взагалі був в раю. Если у него будет три цурки, еще и Марта, четыре девчины, то когда будет день к обед, то Кшиштоф будет падать в спячку. Я еще две працы подвин. Четыре важеньки будем еще сделать. А девчинки, то файно, спитайте в Саші. Файно, не? Я люблю своих девочек очень. Девочек. Дівень? Да. Файне, файне нефільтроване пилко. Смачненьке. Гарно заходить. Дівяточка. Ну я даю... Дівень. Дівень теж добре. Дівень. Добре, ну. Дуже добре пиво. Тоже 9 балов. Потому что очень приятно. Единственное, что... Уже... Жека. Да? Удався. Уже это какое? 11-е? 10-е? 11-е. Тяжело единственное, что пить, потому что это 11-е, но оно реально вкусное. Мне очень нравится. Да, я могу. Ну, может потому, что оно реально 11-е, но мне уже оно тяжко заходит. Ну, такая, ну, пятерка. По-русски? Ну, есть такие вкусы, трошечки лимона должны быть. О, может быть. Трошечки вкус лимона есть, и чувствуется, что, ну, это на любителя лимона. Я лимоны люблю. Где там лимон? Есть. Есть чуть-чуть. Что-то такое есть. Я дам 9 тоже. 9 баллов. Вот единственное, что подсаживаться на такое точно не стоит, да? А так оно вкусное, вот просто багато не вип'єш. Багато не вип'єш, да, просто дійсно. Воно смачне, але багато не вип'єш його. Ні, файне пиво. Добре, ну, дуже смаково.
Тарас, може я тост? Опять? Чи то моя колія? Тарас... Саша? О, добре, то ти. Тарас, тост, ти. За приятеля. О, за приятеля. Добре. До розуміння по-українськи, по-русски, не знаю. Приятель, приятель. За друга, за друзів, які є і, надіюсь, будуть завжди. За приятелем. У нас получается так, чем дальше, тем больше чокаемся и громче стучим. Ой, а це дуже добре. Ну таке. Ну я ж лимона не їла, чого нам лимон? Вкус какой-то вообще непонятно. Чомусь я просто щось додаю, лимон, щось теж. Опять лимон? Ну не знаю, ну типа, або оця кислинка. Может быть, у тебя вот из пятилетней пломбы вылезло это, не лекарство? Забула, да? Ще раз випий, ковтни глоточок і спробуй. Ну, лимон є же щось таке, так? Кислувате. Ні, кепське пиво. Типа, чи не гарче? Воно і не гарчить, воно вже ні. Там на два ставив. Бо ти п'яний. Ні. Ні, ну, я мов, є так, як є. Ну, там п'яний. Нормально пиво. Три, два, ну, два. Тому що, якщо б компанія б таке не купила б, не пила, навіть якщо спробувала, не пила б далі просто. Ну. Якийсь реально такий слабовий смак у нього. Ну, шістерка. Шістерка? О-о-о! Ні, ну чого? Я не знаю. Це моя конфета. Ну, шістерка, ні. Ти за дуже випиваєш, хіба? Холодне, холодненьке воно піде, ну, в бутилочок 2-3 максимум. Ну, 2. 6 балів. Я даю тільки 2, ponieważ мені дуже не смакувало. Було мдле, слабе, без горички. Не пивбим го навіть до мечу, гдибим мусив собі обійжити для приємності. Ну, на самом деле, короче говоря, действительно впечатление, как будто розбавленное пиво, но вкус такой, ну, нормальный, но... Щось там не то. Да. Слишком воды много, наверное. Да, 4 балла. Я ставлю 4 бали, мені теж не очень. Горечі, ну, мало чуть. Да. Але легко. І вкусу, як такого, да. Теж немає. Типа, ну, такой. Давай переснімемо. Давайте заново. А, Марта, чи би йти в магазин, в склеп і купувати вшитки таке ж саме пиво? Фільтровано пшеничне таке, да? Не пастеризоване. Марта, дякує. Дякую, Марта. Знаєш, рюмку підійми. Рюмку. Така разниця, так чому? Рюмками як пить? Не можна. Ми вижили. Ми вижили. Так, всі, всі цілі. Каже. Все, за всіх нас. Я там стою. Поняв? Тебе там стою. Солоденько, добре. Марта, ну, остыла вообще просто. Ну. 10/10. Що? 10. Блін, дуже добре. От дійсно, що нема ні горчить, ні... От, блін, просто бомба. 11. 11. Мені пофіг, що там 10-бальна система. Просто добре. Але реально, дуже не пастеризоване, іменно не фільтроване. Смак стається на роті. Оцей відчуття, знаєш, якесь таке, чи хмілю, там, я не знаю, що вони додали, чи просто хімікатів. Дуже добре. Ну, ну реально прикольно. П'єш і немає нічого, от воно пиво. Але знаєш, відчуття якогось до... Додатка. Угу. Додаток якийсь якийсь. Кшиштоп? Є додаток якийсь. Лимон або апельсин. Угу. Так, ні. Є, є, є. Лимон або апельсин. Але цей смак не відбуває смак пива. Прикольний. Ну, не, як би сказати. Ну, реально прикольно. Ну, десяточка, звісно, так. Да. Ну, 11 хай буде. Ні, ну, десятка. Десятка, дуже смачна. Ну, прикольно. Кому? Моїм питанням 10/10, поніж дуже смакує. Мімо, що не є дуже дуже горички. Є таке акурат. Mógłbym wypić tego nawet sześciopak i bym nie poczuł, gdybym dobrze zjadł. To piwo действительно zasłużuje dziesiątkę. Ja jeden raz mówił dziesiątka. Da. Ja też. Dziesiątka.
І мені теж це пиво, я просто сложу з усіма. На запах, взагалі, ну супер просто. На смак, супер. П'ється легко, смачне. 10 балів теж з усіма. А знаєте, що я зараз предложу вам? Побіжати всім на кухню і подивитися номера. З таких додатків, які повім, то życzę нашим всім народам того, щоб перша Rzeczpospolita odżyła w naszych wszystkich narodach. I aby wszyscy żyli w zgodzie i w dostatku. Dziękuję. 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 No, gratuluję wam. Ale byliście bardzo często blisko. W sensie tak? Takim, no, byliście, już mogę powiedzieć? Tak. No, na przykład żywca rozpoznaliście od razu, nie? Tak. Żywca białego, ale chwaliliście żubra. Tam było widać. Żubra? Żubra. No, chwaliliście, tak powiem. Bo żubr jest dobry. No, nie, bo ostatni raz to żubr naprawdę był, że przyjechał do Polski w 18 roku. No. Bardzo fajny był żubr. Mm. I później więc зіпсувся, дуже зіпсувся. No, а останній раз, десь останній місяць, хлопаки купували зубра. Я спробував. І зміна. З поворотом зміна. І зубр дуже файне піво mm-hmm. зробилося. Ага. Я пойду поставлю номера. Все, я не можу. Ломза. Ломза, да? Ні, ось. Дорогие друзья, вот такой сегодня у нас был опыт, очень, надеюсь, интересный. Мы трохи такие пьяненькие, может даже и не трохи, но извините, если что не так. Всем мира желаю на земле, живите счастливо, в достатке и в здравии. Пока-пока. Cześć, wszystkiego доброго, subskrybujcie канал, Саня jest fajny, jego канал też. I przekazujcie linki dalej, aby co jego robisz? Zasięg był coraz większy. Fajne. Pa, pa.